інформаційний підсумок першої половини п'ятниці, 31 серпня, у викладі кореспондентів ЮА Вінниця. З 1 вересня вартість проїзних квитків на трамваї, тролейбуси та муніципальні автобуси у Вінниці зросте. Проїзний на трамвай і тролейбус обійдеться у 340 гривень для громадян, 170 гривень для студентів і 110 для школярів. Проїзний на трамвай, тролейбуси і автобус для громадян коштуватиме 500 гривень на місяць. У вінницьких закладах вищої освіти пройшла традиційна посвята студенти. Аби привітати першокурсники, викладачі торговельно-економічного інституту вперше виконали гімн навчального закладу. Цього року до вишів вступили 1500 абітурієнтів з Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Житомирської та Хмельницької областей. Велика кількість соціальних проєктів створюється і для того, щоб правильно їх впроваджувати, для того, щоб правильно отримувати гранти закордонних країн, необхідно мати фахівців, які б могли і економічно правильно робити розрахунки, і розуміти всі соціальні проблеми нашої країни безпосередньо. Це і демографічні, це і політичні. І саме цим будуть займатися ці студенти-першокурсники, які вступили. У день посвяти першокурсники отримують від викладачів символічний ключ знань. Очікую, що я буду отримувати знання, гідні знання, які я зможу потім використати у подальшому житті і зможу працювати за спеціальністю. Нові враження, знайомства, нові знання і розвиватися більше в різних сферах. Нові емоції, нові знайомства, нові люди, нове, все нове, нове місто, нове життя. Жінка вирішила допомогти перехожому та поплатилася життям. Минулої доби у Могилеві-Подільському виявили труп 54-річної місцевої жительки. Підозрюваного працівники поліції затримали у Києві. Той розповів, познайомився зі своєю жертвою біля магазину. Жінці стало шкода чоловіка, тому що він мав неохайний вигляд та запропонувала купити йому їжу. Після цього по дорозі з магазину чоловік наніс жінці смертельні поранення, забрав гроші та поїхав до столиці. За умисне вбивство чоловік сяде за ґрати на 15 років. Вінницька область у трійці лідерів за показниками врожайності ранньої групи. Зібрано понад 2 мільйони тонн зерна. Кукурудза прогнозують зібрати 3,5 мільйони тонн. Разом з іншими культурами у підсумку матимемо майже 6 мільйонів тонн нового врожаю. У Бару реконструювали районну дитячо-юнацьку спортивну школу «Колос». Цьогоріч закладу виповнюється 55 років. За понад півстолітню історію школу капітально наремонтували, розповідає директор Олег Голодюк. Нині завдяки децентралізації виділили гроші на відновлення приміщення та спортивного майданчика. Всього витратили 9 мільйонів гривень. З них 7 мільйонів – державна субвенція, ще мільйон надійшов з районної казни та 100 тисяч – з місцевої. Також на території закладу побудували тренажерну залу та готель. В даний момент за півтора року відбулася докорінна реконструкція, яка змінила насамперед спортивну залу. Спортивна зала має динамічну підлогу, яка використовується в системі NBA в Америці на резинових подушках з деревиною канадський клен. Це найсучасніша деревина і технологія для занять ігровими видами спорту. Тренажерна зала з'явилася в нас, 105 квадратів, з сучасною лінією сучасних професійних тренажерів. А також з'явився спортивний хостел на 22 спортсмена. Дуже гарними європейськими умовами, де наші гості зможуть комфортно проживати. В холі будуть представлені стенди з різних видів спорту. В холі буде дуже комфортно нашим батькам і гостям, тому що будуть телевізори, які будуть транслювати напряму заняття з зала. І для того, щоб не заважати нашим тренерам, батьки комфортно можуть їх чекати в холі і продивлятися, як проходить заняття. Також там буде, це наше ноу-хау, термінал банківський, через який буде проходити проплата для мешканців міста, послуг тренажерної зали, а також спортивного хостела для наших гостів-спортсменів.
такій площадці легше бігати тим, що тоді до ремонту був кривий пол, не було, важко було введення добре показувати. І добрі щити поклали, так, також тоді були теж старі вже дуже, що моя мама на них тренувалась. Ну і відчуття ігри дуже класне. У Вінниці представники Держспоживслужби провели рейд по ядках з їжею швидкого харчування. За результатами перевірки, 4 підприємців притягнули до адмінвідповідальності. З обігу вилучили понад 48 кілограмів продуктів харчування невідомого походження, без маркування та супровідних документів, які засвідчували б їхню якість. Зокрема, м'ясо, лаваш, майонез, соус та сир. Події 1945-го відтворять на ставці Гітлера, що під Вінницею. 8 та 9 вересня там проведуть військовий історичний фестиваль «Жива історія. Вервольф. Грац. 1945-й». У перший день заходу учасники створять військовий табір, а бій між радянською і німецькою армією та їхніми союзниками відтворять 9 вересня о 12-й годині. Наразі це вся інформація. Дякую, що дивились і до зустрічі в ефірі.